На акцию протеста вышли сегодня селяне в Полтавской области. Люди выступают против незаконных решений властей Миргородского района. Чиновники выделили 20 гектаров земли для газодобывающей компании. Буровые вышки собираются установить прямо на пахотных угодьях. Люди говорят, глава района подписал договор аренды в обход всех процедур. На одном из участков вышки уже стоят, и жители двух сел говорят, что не допустят появления новых. По словам людей, с тех пор, как к ним пришли газодобытчики, села оказались на грани экологического бедствия. Самареньків вже проводиться видобування газу із, через свердловини. І там вже люди дуже жалуються на те, що у них запах із газом, вже вода в колодязях. Хоч до цього це екологічно чистий регіон, ніхто ніколи ні, на що не жалувався. Зараження підземних вод – раз. Це і падіння рівня води у колодязях у людей – два. Це і висушення лугів – три. Це і падіння врожайності. Ми сьогодні попередили голову адміністрації, що якщо протягом цих кількох днів не буде скасовано відповідного рішення, з понеділка ось тут ми розбиваємо намети, ми будемо перекривати дороги, проводити акції протесту.